тварини, яких донедавна ми могли побачити лише на екранах і в книжках, рідкісні з далеких континентів, схожі на косуль, подібні до зайців. Нові мешканці луцького звіринця – патагонські мари, полохливі любителі поспати, мешканці півдня Латинської Америки. Земля контрастів – край землі з дошкульними вітрами, суворою погодою, батьківщина – нових фаворитів лучан. Живляться мари виключно рослинною їжею. В зоопарках тривалість їх життя більша, ніж у живій природі. Мають досить цікавий зовнішній вигляд, так як задні лапки у них коротші передніх лапок. Така особливість дає марам, коли вони бігають, вони стрибають або бігають зигзагами. Ще однією особливістю є, що коли тваринка відпочиває і лежить, вона може передні лапки згортати так само, як наші улюбленці котики під себе. Жодні з видів тварин, там чи скопитних, чи зрозумів, не можуть таким похвалитися. Тривалість життя мар патагонських у природі йде до 14 років, у заповідниках та зоологічних парках тривалість життя може бути до 20 років. Люди дійсно звертають увагу на такі види тварин, цікавляться, питають. Ну і саме цікаве, що це є абсолютно рослинноїдна тваринка. Після капібари, бобра і дикобраза у світі їх вважають четвертими за величиною гризунами. Мар не зустрінеш у приватних колекціях. Їх не продають і не купують. За словами Людмили Денисенко, луцький зоопарк прийняв свою родину трійку тварин цього виду. Урізноманітнити колекцію вдалося завдяки програмі обміну з харківським звіринцем. Між зоопарками є обмін тварин. І є ще куратори тварин, які ведуть ту чи інший вид тварин, які от так само, як у нас тигри, декоратор говорить, що вони або розмножуються, або не розмножуються. Нашим тиграм не дали дозволу розмножуватися, тому що генетично треба там більш якісніше, скажімо так. І тому є колекція зоопарку, де коли продумується, яких тварин можна утримати, яких ні. Так само зоопарки можуть віддавати вже стерилізованих тварин, які йдуть тільки на експозицію, але вони не йдуть на розведення. В природі мари полюбляють самітництво, ховаються в норах і ущелинах. Хоча родом з Південної Америки поступово адаптуються до волинського клімату, звикають, приглядаються, потрохи й бешкетують. На сьогоднішній день у Луцькому зоопарку 147 видів загальною кількістю 1700 особин. 5-7 видів нових щороку прибуває до Луцького зоопарку. Приїхали ще до нас сови-сипухи, приїхав верблюд, приїхали левиноголові тамарини, приїхали червоні вовки, леви новенькі. Так що цю статистику від 5 до 7 видів кожного року ми підтримуємо і поліпшуємо. В природі тварини віддають перевагу посушливим степам і чагарникам з великою кількістю відкритого простору. Рухаються мари по-різному, можуть ходити, скакати галопом, поки ж у звіринці поводяться тихо й непомітно.